чи у далеку та незвідану Азію, чи у близьку Європу. Мандрівка у мріяну країну не обов'язково коштуватиме дорого. Диванний серфінг – інтернет-послуга популярна серед молоді всього світу. Серфінг в перекладі – мандрування. Учасники цього руху не сидять годинами на диванах. Вони знайомляться з їхніми власниками і краще пізнають країни світу. У цьому переконалася Юлія Ярмоленко. Всесвітній клуб гостинності або диванний серфінг – це дві назви одного руху. В його межах ви можете безкоштовно жити в усьому світі або влаштовувати справді інтернаціональне чаювання просто у себе вдома. Від чаю з білоруським програмістом до мандрівок у часі із голландським антикваром – лише один крок. Шляхами безмежного інтернету. Реєструйтесь на цьому сайті і створюйте свою сторінку. Далі шукайте серфера з країни, до якої подорожуєте, та надсилайте йому повідомлення. Безкоштовне проживання та приємну компанію гарантовано. Австралієць року, за версією нашої знімальної групи Дейв Паркер, цього літа серфував на диванах у сімох країнах. Свою подорож маркетолог із Мельбурна розпочав 6 червня. Сінгапур, Великобританія, Франція, Іспанія, Греція, Туреччина та Україна вже на рахунку Дейва. До речі, в нашій країні австралієць пробув найдовше – цілий місяць. Нині він у Росії, а звідти поїде до Бельгії, Швейцарії, Великобританії та 4 жовтня повернеться в Австралію. Перед тим, як приїхати до країни, я знайомлюся на порталі з місцевими серферами. Як тільки приїжджаю, йду з ними до бару, розважаюся, як вони звикли це робити. Це дешевше і це класна можливість відчути країну зсередини. За ідеальних умов, після порції національного колориту, власник дивана зранку терпляче приводить до тями серфера і пропонує йому чашку чаю. А от українські дівчата, які економно подорожували Європою, нині з усмішкою згадують, з комфортом не склалося, але вражень і спогадів назбиралося на гарні мемуари. Гостинні французи відкрили їм двері у нетуристичний Париж. Така небольшая вулиця, метрів, мабуть, 100 максимум. І на ній стоять, мабуть, чоловік 7-15, так, добре. Таких проституток 50 лет. В ботфортах кожаные, корсеты, глаза накрашены, грудь наизнанку, все как надо. Господарі вдало компенсували недоліки сусідства яскравими екскурсіями Парижем. А дівчата після такого суперечливого досвіду в ідеї диванного серфінгу не розчарувалися. Є дуже різні історії. Можна познайомитися з сумасшедшими мільйонерами, які просто одинокі, і тому таким образом іщуть общення. Так чи інакше, диванні серфери – люди веселі, балакучі, трохи шалені та легкі на підйом. Останні стосуються в першу чергу їхнього багажу. Якщо ви подорожуєте компанією, розділіть речі першої необхідності поміж вами. Найкраще мати за спиною рюкзак та спальний мішок, про всяк випадок. Візьміть кілька футболок, зручні штани і взуття, а ще ліки, мапу і фотоапарат. Тож, якщо передусіння меланхолія, емоційний авітаміноз та схудлий гаманець – це ваші симптоми, диванний серфінг вам рекомендовано. Юлія Ярмоленко, ICTV.